мати та син лягли спати, а вдосвіта близько 6-ї години ранку полум'я в їхній оселі помітили сусіди. Люди відразу не зрозуміли, що сталося, адже близько року в цьому домі не було світла та газу. Я вийшла на базар, пожар не стоїть, дивіться, дим уже. Кажу, папіросів тут не курять, світла нема. Від чого могло таке статися? Селяни викликали місцевих рятувальників села Вишнівець. Пожежники почали гасити полум'я, горів уже дах будівлі. Зайти всередину одразу не могли. Ми не мали змоги спочатку детальніше обстежити кімнату, в якій безпосередньо займання було, тому що завал стелі був і досить велика температура була. Ми збили полум'я і коли почали розбирати вже завали, було виявлено спочатку матір його, яка знаходиться посередині кімнати, знаходилася, а вже далі під стіну, та якби до східної частини будівлі, ми знайшли її сина. На момент прибуття пожежних було досить інтенсивне задимлення в приміщенні, досить висока температура. Війти було важко для того, щоб погасити пожежу. І звичайно, що вони отруїлись випарами диму, який утворився при цьому, адже згоріли всі речі домашнього вжитку, абсолютно все було знищено. У цій пожежі загинули 55-річна жінка та її безробітний син, йому було 34 роки. Фахівці встановили, що причиною пожежі стала неправильна експлуатація пічного опалення. Недотримання правил пожежної безпеки призвело ще до однієї загибелі. У селі Рекшин Бережанського району загинула, отруївшись чадним газом, 80-річна пенсіонерка. При необережному поводженні із вогнем відбулося тління, як вже встановлено і передано нам інформацію працівників управління Держтехнічної безпеки, відбулося тління матраса і внаслідок випарів чадного газу жінка отруїлася на місці. Оскільки не було розгорнуто власне загорання, власне вогню не було, тому ніхто цього не побачив, відповідно не було повідомлення до пожежно-рятувальної служби. Щоб попередити трагедію та уникнути отруєння чадним газом, в МНС закликають дотримуватись відповідних правил, перевіряти тягу в димоході, не перекривати димохід на ніч, не використовувати газові плити для обігріву приміщень, частіше провітрювати приміщення, де є газові прилади.